Перший раз, ви правильно говорите, коли було ще в 2013 році розпочата ця історія, було попереджено власника, так? Власник звернувся до Рівненського міського суду, там є 29 жовтня 2013 року, про те, що йому неправомірно його зносять і що він має право на встановлення цього кіоска на земельній ділянці цій. Так, рішення задоволення позову було відмовлення. І визнано Рівненським міським судом, що ніякого права на встановлення цього кіоска власник не мав. Також потім звернувся власник в Рівненський апеляційний господарський суд, і апеляційний суд також підтвердив, що рішення міського суду було правильним.